Селі Рек в Білорусі з кльовими пацанами і дівчонками риби. І, ну, коротше, ми пишемося. Чуємо зараз на запису нового альбому «Риб». Білоруси будуть ржати всі з запису. Слово «запису». Ну класно, пацани дуже кльово. Вони так виросли за 2 роки, що я в шоці. І взагалі у нас дуже багато чого кльового відбувається.